Цими вихідними в Україні знову зафіксували найбільшу кількість хворих за добу. У суботу, 14 листопада, ця цифра сягнула 12,5 тисяч хворих. Про коронавірус в Україні та ситуацію із захворюванням за кордоном розкажуть далі мої колеги. На зони Україну відтепер не ділять. Всі в одній – помаранчевий. Окрім цього, цієї суботи та неділі українці дотримувались карантину вихідного дня. Роботу закладів громадського харчування, торгових центрів та масові гулянки припинено. Натомість працювали лише продуктові магазини, аптеки, заправки та пошта. За останню добу в Україні зафіксували 9832 випадки зараження ковідом. На Прикарпатті – 454. До 20 закладів наших, які надавали допомогу хворим, додано ще 4 заклади, які перебували в другій лінії. Це дало нам змогу збільшити кількість ліжкомість з 1851 ліжка до 2777 ліжок в області. І ми подамо ще один заклад на включення його до переліку – це Солотвинська районна лікарня. У фтизіопульмонологічному центрі розповідають, заповненість їх медзакладу становить майже 100%. Відтак, з 95 ліжкомість зайнято 91. Найбільше хворих поступає після вихідних. 4 місця, але я думаю, що до кінця дня вони також будуть зайняті, тому що після вихідних завжди люди звертаються, направляють сімейні лікарі, швидка привозить. Кисневих точок нам не вистачає. Чому? Тому що у нас їх мало. У нас всього є 7. От зараз ми якраз завершується у нас проєктна кошторисна документація про те, що у нас має бути 85 точок, тому що нам не вистачає їх. Тим часом, за словами Максима Степанова, повний локдаун ввели у Німеччині, Австрії, Франції, Польщі та інших країнах. Щодо України, то вона, кажуть, до такого не готова. По розрахунках Міністерства фінансів і Міністерства економіки, ми просто не можемо це зробити. Ми не можемо це зробити, виходячи з нашої економічної ситуації. Ми не можемо мінімум на 3 тижні зробити повністю такий локдаун в країні, тому що цього просто не витримає наша економіка. Саме тому ми зробили карантин вихідного дня. Минулого тижня на Прикарпатті зайнятість лікарень, які приймають хворих на коронавірус, становила майже 80%. Проте зараз ця цифра зменшилась до 55%.